Це будинок дитини Антошка. Сюди напередодні Дня захисту дітей приїхали місцеві прикордонники. Привезли підгузки, візочки, засоби для прання та прибирання і солодощі. Ні, смотри, як класно. Ми завжди звертаємося до керівництва, і вони нам кажуть, що найбільш потрібно саме в цей час. І ми стараємось завжди десь знаходити і дарувати, приносити, привозити. Ну і дітки нам віддячують теплотою. Сьогодні в закладі 127 дітей віком до 4 років. Є немовлята, яким усього по 2 місяці. Тож і підгузкам, і колготкам тут завжди раді. Якщо у нас в день входить 200 памперсів, то в місяць це десь 6 тисяч памперсів. Гроші на це нам не виділяються. Тому такі розходні матеріали нам постійно треба. Діти залюбки погралися з військовими, а ті пообіцяли приходити у гості якомога частіше. Ці заходи будуть у нас традиційні, і ми не будемо проворочувати тільки до Дня захисту дітей, тому що ми деколи згадуємо дітей тільки на День Святого Миколая або на День захисту дітей. Ми продовжуємо співпрацю з вами, і ми готові кожного місяця робити для наших діточок якісь хороші вчинки. Поки в будинку дитини Антошка розбирають подарунки від прикордонників, офіцери завантажують нову машину. Поїдуть до Краматорського центру соціально-психологічної реабілітації для дітей. Олексій Куделя, телеканал «Донбас».